Песня, яка зараз прозвучить, була написана сьогодні, 27 студня. Ось, за окнами так і нема. Зими, на жаль, але такі почуття, що хутко буде весна. Птушки вже співають. Песня, а може ще буде зима. Може, ще буде зима, і сніг з морозами ще буде, але ось покуль що нема, і ходять самотними люди, і ходять самотними люди. А може, ще буде яна, за окнами биться весна. Може, сустренем мороз, і он, як раней, пошипає, за руки, конечно, за нос, але тільки ветер гуляє, але тільки ветер гуляє. А може, ще буде яна, за окнами биться весна. А може, ще буде яна, за окнами